Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі стерв'ятник білосніжний хижак, а також береза – героїня фольклору та незмінна помічниця. Ми знову у Миколаївському зоопарку, щоб показати неймовірні історії з оази живої природи посеред великого міста. У цій колекції чимало тварин-довгожителів. Це і рекордсмен зоопарків України 70-річний алігатор Вася, і 30-річний поні Гном, і лама Араб, якому нещодавно виповнилося 20, і капуцин Капік, якому понад 35, і бабуся Амбі, найстаріша мавпа у зоопарку. А даурський журавель Борисфен з'явився на світ ще наприкінці 80-х років минулого століття. А ще поважного віку степові орли Лисий та Баба Яга. Ну а сьогодні для вас нове знайомство. Ви бували біля вольєрів із хижими птахами. Саме тут вашу увагу обов'язково привертають крупні білосніжні пернаті. Сьогодні ми будемо говорити о дуже цікавих птицях сімейства ястребиних отряду соколообразних. Це стерв'ятники. Дуже примічательна і достатньо яркая птиця з такою запам'ятаючою внешністю. Дорослі стерв'ятники мають майже суцільно біле забарвлення, тільки махові перед чорні. Навколо дзьоба – гола шкіра оранжевого кольору. А от молоді представники виду – темнобурі. У природі від інших хижих птахів ці відрізняються характерним силуетом та білим забарвленням. У Миколаївському зоопарку красені утримуються достатньо давно. Дана група з'явилася у нас в кінці 20-го віку, вже так можна сказати. Вони народились, дві птиці в Азербайджані, а дві в Узбекистані. І ми отримали з цих зоопарків цих замечательних птиць, і от вони тримаються з того часу в нашій такій небольшій групі. У цій групі три самички і один самець. Та нащадків у них поки що не було. Вони навіть не роблять попытки строїти гнізд, живуть в своє удовольствие, з великим ентузіазмом ісследують все, що ми їм пропонуємо. Ці пташечки не тільки гламурненькі на вид, а ще й, здається, дуже милі за характером. Вони дуже любознательні, не агресивні. Слідять за сотрудниками, які заходять, намагаються во время уборки что-нибудь у них утянуть. Наприклад, покопатися в відрі, з яким вони туди зайшли для уборки. Птиці-затейники, яким от все цікаво, вони везде свій клюв всовують і всячески намагаються разнообразить свій досуг всевозможними упражненнями. У природі вони повсякчас проявляють свою кмітливість. Как они добывают пищу, те же яйца они раскалывают. Они знают, как поступить. С большим яйцом кидают на него камушек, а мелкое яйцо само кидают и разбивают его. Они не пытаются его расклевать, используя мощный клюв, как делают некоторые птицы. Кстати говоря, клюв у них не самое такое мощное орудие для того, чтобы что-то раскалывать. Стерв'ятники поширені у південних країнах Європи, Азії, у Північній Африці, живуть переважно в горах та на високих берегових урвищах. Зимують у Південній Азії і Північній Африці, а в Україні у нас час – це рідкісні залітні птахи. Хоча порівняно нещодавно, кілька десятків років тому поодинокими парами гніздилися у скелястих урвищах по берегах Дністра і в горах Криму. Стали зникати у світі через зменшення кормової бази. По способу питания не первыми прилетают к павшему животному, поскольку они падальщики, а ждут, когда это сделают более сильные хищники или более сильные, ну, например, грифы, которые разорвут, а потом уже что-то достанется и стервятникам. Ну а вот с мелкими животными они справляются.
Тим часом у нашому зоопарку певний час ця група птахів мирно проживала в одному вольєрі із цесарками. И никогда они на них не охотились. Это было интересно наблюдать, что иногда цесарки отгоняли стервятников, которые подходили к их еде. Зараз у цієї компанії своя оселя. Тож співробітники зоопарку сподіваються і на появу пташенят. Мы все-таки надеемся со временем подобрать еще или путем обмена птицу на птицу самца, который бы мог бы сформировать пару с одной из наших самок, поскольку им, в общем-то, немного лет, от 17 до 20 лет. Это самый расцвет их жизни, и они еще полны энергии и силы, еще проживут много-много лет в нашем зоопарке и будут радовать наших посетителей. Поки ще остаточно не засніжило, наших стерв'ятників можна побачити на дворі, у їх літній резиденції. В этом вольере эти птицы еще некоторое время будут находиться, поскольку погода еще позволяет им жить на улице. Мы их на зимний период заносим в отапливаемое помещение, и они у нас не зимуют в открытых вольерах. Знайти их у зоологічному парку дуже просто. Они сейчас находятся на аллее возле отдела приматов, где у нас расположилась группа хищных птиц. Это черные грифы, это грифы-бородачи, это стервятники. Их можно увидеть именно здесь, в нашем зоопарке. У наш час стерв'ятник – рідкісний птах. У всьому світі охороняється законом, внесений і до Червоної книги України. Тож, завітавши сюди, ви можете побачити справжню дивовижу, якої у природі майже не зустрінеш. Узимку своїм яскравим вбранням хизуються тільки вічно зелені хвойні рослини. Та не думайте, що раз дерева сплять, то у рубриці «Наш дендропарк» і показати нічого. Героїня цього сюжету – береза, святково вбрана за будь-якої пори року. У ялиновому лісі молитися, у березовому – веселитися, так каже народне прислів'я. Красиві, світлі, веселі березові гайки, які зараз є на території зоопарку, вони красиво виглядають і взимку також. За однією з версій, назва рослини походить від імені Берегиня і присвячена стародавній слов'янській богині, яка була матір'ю всіх добрих духів і добрих сил. Береза – одне з найбільш поширених дерев. Зустріти її можна де завгодно, хоч у теплих країнах, хоч у холодних північних округах. Відомо близько 120 її видів по всій північній півкулі від субтропіків до тундри. Людям знайомі і дерева до 30 і навіть 45 метрів заввишки, і чагарники аж до слонких. Береза – довгожителька і може жити до 150 і навіть до 300 років. Сяду на пеньок, з'їм пиріжок, але березові пеньки, вони дуже недовго стоять в лісі, так само, як оця колода, на якій я сижу. Тому що березова деревина, так, вона дуже цінна, вона дуже калорійна, вона використовується і для опалення, і здавна використовувалась. Однак березова деревина, вона не стійка до процесу гниття. І будь-який пеньок в лісі, будь-яка колода березова, яка в лісі впала, вона лежить дуже-дуже недовго, вона зниває. У цієї рослини є дуже багато корисних властивостей. Наприклад, навесні за день береза може видати до 50 літрів корисного і смачного соку, який дуже позитивно впливає на здоров'я людини. І навіть кора берези використовується здавна і дотепер. Красивий білий верхній шар березової кори, береста, саме він не гниє і він використовується для багатьох потреб. Так, берестою обгортали нижню частину колод, які закопували землю при будівництві. Береста використовувалась для письма, колись були берестяні грамоти давно в давніх слов'ян. А ще береста і зараз використовується художниками. Так багато художників використовують фон берести як основний фон для своєї картини. Ну, також різні сувеніри також використовуються саме з берести. Береза – одне з 22 дерев, які входять до кельтського гороскопу друїдів. Та це не тільки красива рослина, не тільки цікава з точки зору фольклористів. Складно виміряти ту користь, яку вона приносить людям.
дуже багато лікарських засобів виготовляється саме з берези. Так, з березової кори здавна виготовляли дьоготь – масляниста речовина чорного кольору. Вона використовувалася для змащування і виробів зі шкіри, це може бути або взуття, або упряж кінська. Вона використовувалася для лікування ран, як в худоби, так і в людини. Та й зараз дьоготь використовується в багатьох мазях, які для загоєння опіків, інших шкірних захворювань. Наприклад, мазь Вишнєвського та сама. В її склад входить речовина, яку видобувають з берези – дьоготь. Березові бруньки і ті нерідко стають у пригоді людині у боротьбі з різними недугами. Ці частини рослини використовуються як настої, як настоянки на спирті для лікування захворювань нирок, наприклад. Ну і ще не можна не згадати про березові віники, які використовують у лазнях. Березові віники – це і пружна шкіра, це і здорові суглоби, це і здоровий поперек, це також лікувальний засіб. Тож це лікарська, харчова, медоносна, деревинна, смолоносна, фарбувальна, кормова, ефіроолійна, декоративна, фітомеліоративна рослина. Та й це ще далеко не все. А ще береза є господарем такої лікарської речовини, лікарського гриба, як чага, який використовується при лікуванні онкологічних захворювань. До речі, існує два типи дерева – чоловіче і жіноче. Жіноча береза розпускає листя в сторону, а чоловіче – дерево – угору. І ще трохи лірики. Береза – герой легенд, герой віршів, герой казок. В слов'янській міфології береза – це дерево жіноче, дерево жінки. А, наприклад, на трійцю приносили в хату березові гілочки. Це з чим пов'язано? З тим, що давні слов'яни вірили, що саме в березах оселяються душі померлих предків. І коли вони приносили додому частинки цього дерева, частинки берези, таким чином вони запрошували цих предків до себе в гості. Більшість берез абсолютно морозостійкі, за винятком гімалайсько-китайських, деяких японських і американської чорної берези, більш вимогливих до тепла. В Україні відомі близько 10 видів цієї рослини. Ми всі звикли до таких великих, високих дерев, як береза звичайна, бо береза повисла, береза бородавчаста. Це рослина, яка в нас на півдні, звичайно, є інтродуцентом, тобто рослиною привезеною до нас і штучно тут висаженою. Але не всі знають, що в нас на півдні України, на півдні Херсонщини, на півдні Миколаївщини, на піщаних аренах здавна росла ендемічна рослина, ендемічна береза, саме півдня України, це береза Дніпровська. Береза Дніпровська, вона трошки відрізняється зовнішнім виглядом. Але основне, що вона відрізняється своєю витривалістю і стійкістю до посушливого клімату. Цей вид має унікальну здатність до розмноження в наших спекотних умовах. Справа в тому, що дніпровська береза в найбільшої частини розмножиться вегетативно. Якщо дерево падає, колодка дерева падає, то з нижньої частини стовбура стріляють сплячі бруньки і дають початок новому березовому гайку. Просто насіння берези, воно в умовах півдня України, в умовах навіть пустелі Херсонської, воно не зможе прорости. А вегетативне розмноження дає змогу закріпити піски і розмножуватись такі чудові, цікаві рослини, як наш ендемік, як береза дніпровська. Тож береза – невибагливе деревце, що здавна полюбилося людям за його красу і безцінні корисні якості.